Епідемія псевдомінування перебралася з Києва до Василькова. Після обіду невідомий зателефонував до міліції і повідомив: у місті Василькові замінований гуртожиток. Близько трьох десятків його мешканців на той час були вдома. Їх треба було негайно виводити з будівлі. Міліція евакуювала з двоповерхового гуртожитку та прилеглої території всіх людей. Попри мороз, вони змушені були якийсь час чекати на вулиці. Піротехніки та кінологи з собаками після довготривалої та кропіткої перевірки не знайшли жодної вибухівки. Замінування не знайшло свого підтвердження. Однак, вслідці цього, жителі даного общежития, тим не менше, були евакуїрені. І длительне время, около 40 минут, знаходилися на морозі. За фактом хибного повідомлення про вибухівку в гуртожитку міліція відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці стверджують, що псевдозамінування жодним чином не вплинуло на процес повторних виборів на 94-му окрузі, які саме відбувалися у цей день.